Деякі чиновники, хоч і так мають непоганий заробіток, тим не менше так і не можуть втриматися від спокуси отримати додатковий, але нелегальний дохід. Як правило, йдеться про хабар. Вони без жодних докорів сумління беруть його, а інколи навіть зухвало вимагають, хоча розуміють, що можуть втратити авторитет, роботу і навіть загриміти за грати. Так сталося з начальником Державної податкової інспекції Черкаської області. Погодьтеся, сама по собі посада доволі серйозна, тож не думаю, що чиновник ледь зводив кінці з кінцями. Але йому, як і багатьом іншим хапугам, виявилося замало. Користуючись своїм службовим становищем, чоловік вирішив додатково заробити. За що саме він вимагав гроші з фермера, повідомляють на сайті Служби безпеки України. Посадовець гарантував керівнику сільськогосподарського підприємства надати позитивний висновок за результатами податкової перевірки. Він також обіцяв не притягувати аграрія до адміністративної відповідальності за нібито нецільове використання земельних ділянок. Свої послуги податківець оцінив у 99 тисяч гривень. Непогано так вирішив хапуга нажитися. Майже 100 тисяч гривень отримав просто за обіцянку. Але витратити гроші посадовець не встиг, адже одразу після того, як аграрій передав йому хабар поблизу торговельного центру, хитрого чиновника пов'язали співробітники СБУ. Провадження відкрили за статтею прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Як ви вже зрозуміли, податківця з Черкащини спіймали на хабарі співробітники Служби безпеки України. Але вони й самі стикаються зі спокусами. Але спокушаються не всі, про що свідчить наступна історія зі Львова. Якось до заступника керівника відділу СБУ у Львівській області завітав місцевий підприємець і запропонував солідні гроші – 10 тисяч доларів за те, щоб на його незаконну діяльність закрили очі. Але це ще не все. Чоловік пообіцяв правоохоронцю щомісячно сплачувати по 5 тисяч зелених. Та співробітник СБУ виявився стійким, взяти хабар погодився, але про все повідомив до прокуратури Київської області. На сайті відомства читаємо подробиці цієї справи. Чоловік є власником низки фіктивних підприємств, за допомогою яких надавав суб'єктам господарювання послуги з ухилення від сплати податків. Усвідомлюючи, що його незаконна діяльність буде викрита правоохоронними органами, звернувся до працівника СБУ з пропозицією надати йому неправомірну вигоду. В результаті горе-підприємця затримали на одній із вулиць Львова під час передачі хабаря. Чоловіка звинувачують у наданні неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище. Я ж тішуся тим, що в лавах правоохоронців працюють чесні люди, які не переступили межу та не порушили закон, хоча, погодьтеся, спокуса взяти солідний хабар була великою. Та, на жаль, історії про те, як люди, які повинні охороняти закон, відмовляються від хабарів – незакономірність. Часто чуємо новини про поліцейських, працівників СБУ або ж співробітників виконавчої служби, які не просто погоджуються взяти неправомірну вигоду, а нахабно вимагають її. Тож далі розповім про старшого державного виконавця Мукачевського відділу ДВС Головного територіального управління юстиції у Закарпатській області. Чоловік також вирішив швидко покращити своє фінансове становище, як саме читаємо на сайті прокуратури. Службовець вимагав 2000 доларів США від місцевого мешканця за невстановлення іншого майна, яке йому належить та на яке може бути звернуто стягнення в рахунок погашення наявного боргу. Цікаво, що перш ніж вимагати хабару підприємця, державний виконавець продав його нерухомість, яка перебувала у заставі банку. Проте залишок суми заборгованості склав близько 250 тисяч гривень. Та посадовець дещо продешевив і попався під час отримання усього 1 тисячі доларів. Я ж сподіваюся, що усі винні таки будуть покарані, і на місця цих чиновників прийдуть більш гідні люди. А кожен, хто простягає руки за хабарем чи дає його, аби отримати незаконну вигоду, хай буде впевнений, на них обов'язково одягнуть кайданки.